програла. А як тебе била? Ну, кажи. Копала. Копала до тебе ногами? Так. Дев'ятирічний Миколка розповідає медсестрі про пережити у прийомній сім'ї. Його родина всиновила в лютому 2016-го, а вже влітку цього ж року його повернули до притулку. Волонтер Антоніна Галайда без сліз не може пригадати, як на тілі дитини лікарі не бачили живого місця після катувань. Це були великі опіки на всю спину, на ноги, на обличчі. Тобто хлопчик сам розказує, що його опікали гарячою ложкою, його били вішалкою, ремнем, копали ногами. Ну, лікар, який на той час приймав дитину в лікарні, казав, там навіть були сліди бичкування цигарок. Проте у родині, де над хлопчиком могли знущатися, залишилися ще три його рідні сестрички. Ще одну у 2017 році повернули до притулку. За весь цей час Миколка з сестричками не спілкуються. Досі дитині боляче пригадувати про знущання. Йому боляче про це згадувати, там дуже тяжкий випадок, тому що дитина закрита, і не факт, що ця рана, яка в нього була 2 роки назад, вона загоїться. Психологічна рана. Не настільки фізична, скільки психологічна. Ми зателефонували до Ужгородки Наталі Карай, щоб почути її версію інциденту. Проте жінка навідріз відмовилася спілкуватись з журналістами. Вибачте, я вже досить не спілкувалася з вами. Я з вами ще не спілкувалася. Я хотіла дізнатися. Ми такі спілкувалися, як ви, обіцяли багато чого, і в результаті нічого. На превеликий жаль, не буду більше спілкуватися ні з ким. А які такі, як я? Ми просто робимо. Прокуратура за фактом катування та нанесення тяжких тілесних ушкоджень відкрила карне провадження за 2 статтями. Максимальна міра покарання передбачає ув'язнення від 5 до 8 років. В серпні 2017-го прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт. Засідання й досі тривають. Декілька разів переносилися з різних причин, через зміну захисника обвинуваченої, через неявку обвинуваченої, через перебування суддів на радчих кімнатах, через перебування хлопчика потерпілого за межами території України на відпочинку. Один раз судове засідання переносилось за заявою прокурора, оскільки вона перебувала у відрядженні. Окрім того, у 2017-му прокуратура ініціювала вилучення дівчат. У службі у справах дітей Ужгородської міської ради відмовили до винесення остаточного рішення суду. Потім до ОДА та Мінсоцполітики прокуратури клопотали про проведення службової перевірки щодо виконання посадових осіб міської ради своїх службових обов'язків та вилучення у жінки прийомних дітей. Зараз це питання на розгляді міністерства, а наступне засідання у справі призначено на 26 березня.